Їдальня та санвузли були найбільшим головним болем 99-ї школи на житловому масиві Тополя, тож реконструювали їх комплексно. Замінили комунікації, зробили капремонт приміщень. В їдальні ще тривають оздоблювальні роботи, планують завершити до кінця серпня. Натомість капремонт санвузлів вже позаду. Тут обладнали індивідуальні кабінки, встановили зручні рукомийники і підвели до них гарячу воду. Відбулася повна реконструкція туалетів, створені спеціальні кабінки для дітей, встановлені сенсорні приймачі для води, сушилки для рук. Тобто все це вже працює і готове для того, щоб ним користувалися діти. Капітально відремонтували вбиральні та шкільну їдальню і в 31-й школі Дніпра. Оновили і спортивну залу. Такий ремонт вперше з початку введення навчального закладу в експлуатацію. Тож фізкультура була не в радість, кажуть батьки школярів. Але з 1 вересня все зміниться. Спортзал був в ужасному стані. І молодші діти, старші діти займаються наверху, а молодші в цьому залі. І бігає по полу, у діток провалювались ножки. И были даже такие царапки на ножках, и еще они были искусаны комарами из-за того, что здесь было подтапливание. И вдруг действительно началась реконструкция этого спортзала, с нее все и началось. Хочу сказать, что сделаны даже больше, чем мы ожидали работы. А у школі номер 54 на житловому масиві Парус діти та педагоги радіють новій їдальні. Ремонту цей навчальний заклад не знав понад 40 років. Тому, коли взялися за реконструкцію, повністю перебудували і санвузли. Облаштували навіть окремий туалет з тактильною плиткою для дітей з особливими потребами. Зараз приміщення не впізнати. Вони сучасні і практичні. Було відремонтовано приміщення перед їдальнею, тому що тут діти мають помити руки. І була відремонтована обідня зала. Було зроблено капітальний ремонт стін, стелі, підлоги, замінено меблі, замінено вікна. Дітям дуже сподобалося. Сучасна їдальня, вони її називають навіть рестораном або кав'ярнею. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».